Чуєте, товариш лейтенант, зніміть наручники. У вас написано, дурочка, якщо ви досягли мети, він нікуди не біжить, нікуди не є. Ще раз відповідаю, свою мету я не досягла. Ви навіщо наручники? Мені задаєте питання? Так по черзі, будь ласка. Товариш лейтенант, ви привикли, коли по очереді? Ви привикли, коли по очереді? Я говорю, я хочу на дворі сидіти. Ні, вже визвали скорую помощь. Та куди ви тянете? Що ви трогаєте? Що ви трогаєте? Скажіть. Я не мішаю вам, я вам говорю, що ви трогаєте? Що ви тянете? Сорочинський Євген Леонідович, командир роти управління патрульної поліції міста Києва. Вона хоче написати постанову мені? Так. Все. Засіло. А, засвіточку? А таке є? З 20 метрів не видно? Ні, поміряли. Міряли? Міряли зафіксували. Розгляд справи тільки починається. Правильно? Оголошуєте дату, час та місце і починаємо розгляд справи. Хто проводить? Оголошуємо присутні, хто головуючий буде. Ну, поїхали. Ну, як написано. А чи ви смієтесь? Для вас кодекс це смішно чи що? Ви можете кодекс. Для вас кодекс це смішно? Я просто сміюся з тим, що ви... Це що, сміхопанорама чи що? Вчинено адміністративне правопорушення та порушено статтю 121. Статтю не можна порушити. Закрито? У мене ж не закрито. Закрито это когда 100% не видно или больше 50%. Правка 2. У меня 20. Зачем вы так делаете? Вы мне скажите, зачем? Зачем вы позорите нашу нову поліцію? Скажите. Вы не можете посчитать 20 метров молчать. Якщо патрульний бачить. Да ты мне не говори цю херню, ты мне не можеш сказати. Вибирайте, будь ласка, слова. Я до вас кучу вертаюся. А що такое? Я не понял, що я сказав. Будь ласка, без матюків. Без яких херня? Будь ласка, херня. Херня це матюк. Херня це матюк. Я до вас ну і що, так ти повинен так робити. Ти а повинен ви, будь ласка, повагу а я не хочу. У мене повагу, нема поваги. Нема. Нема в мене до тебе поваги. Понімаєш? Нема. Тому що я тебе прошу, і не як людину. Будь ласка, на провокацію. А я хочу перейти. Я що не мені це забороняє? На ваші не ведись. Не ведись. Можеш взагалі увестися сюди. Ми составляємо. Чого ви машину мою б'єте? Я не поняв. Треба сильніше бачити. Акуратніше. Казинка, правильно? Казинка, Ива. Полностью? Вы все документы. Привет, я